Для Юлії Нагорної минулий рік закінчився сюрпризом. Жінка ввечері 31 грудня відчула перші передвісники пологів, а вже вранці наступного дня на світ з'явилася хлопчача двійня – Сашко та Іванко. Це, за словами Юлії, подвійне щастя і подвійна розкіш за нинішніх складних економічних умов. Просто війшли в води і перша яка думка – буду мамою на Новий рік. Не знаю, я розгубилась дуже. Я народила 8.25 перший хлопчик, 8.30 другий хлопчик. 1 січня у Хмельницькому міському перинатальному центрі відбулося 7 пологів. На світ з'явилося 8 малюків. За словами медиків, цьогоріч обійшлося без екстриму. Ситуація була під контролем, хоча були і оперативні втручання, але взагалі всі дітки здорові, мами здорові, це для нас саме головне. Також ми вітаємо жінок, які народили День матері і в день святкування Дня міста. Це три дати, такі, які ми святкуємо завжди і поздравляємо міський голова з врученням подарунків. А цього вже ждуть мами і вони вже знають, кому народити 1 числа. Хмельничанки, яким довелося народити у перший день року, отримали новорічні подарунки – одяг для малюків, яскраві спальники та зимові куртки. У цьому році 4 хлопчика, 4 дівчинки, в прошлому році 9 дітей, було і 12. Ми тут на рекорди не йдемо, у нас планка така, головне, щоб діти і мами були здорові. Загалом в Україні констатують тенденцію до скорочення населення. Найменше народжують у східних регіонах, найбільше – на заході країни. За показниками народжуваності в Україні місто Хмельницький – одне з найкращих. Минулоріч тут народилося більше 3 тисяч малюків. У міському перинатальному центрі переконують – показниками задоволені. Завдання на 2015 рік – подальше покращення умов перебування для жінок та немовлят. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Андрій Лазарук.